Найперша і найдієвіша зброя у боротьбі з будь-якою недугою – профілактика. Найбільші фактори ризику – це сімейна є така предрозположеність і значні дози ультрафіолетового облучення. От за що хочу сказати, що не дуже зараз треба там загорати. Різні пігментні п'ятнашки, які спочатку нібито доброякісні, а потім переростають в злоякісні. Злоякісні новоутворення шкіри – найпоширеніша онконедуга. І її підступність у тому, що вона проявляється не відразу. Родимка на спині, і вона почала кровоточити. І воно вийшло так, що кровоточення і не заживало. Ну, через деякий період обертився до одного лікаря, до другого, і мене направили сюди, в онкологію. І воно показало, що це опухоль, і пішла меланома шкіри. Виявив на шкірі родимку, яка була не характерна іншим, було видно, що вона має якусь форму незвичну, почала міняти колір. Наслідок чого прийшло звернутися в лікарню. Медики краю закликають громадськість приєднатись до Всеукраїнського дня діагностики меланоми. Злоякісні новоутворення шкіри – найбільш поширений вид онкології. Загалом у Хмельницькому онкодиспансері… Наша статистика говорить про те, що кількість їх збільшується. У нас зараз на обліку 648 хворих з меланомою. І якщо говорити за статистику, то в 2015 році 78 первинних хворих ми госпіталізували, і в 2016 році вже 25, то в першому кварталі. Тобто кількість їх збільшується. У нас населення не зовсім обізнано в цьому питанні і дуже часто звертається в косметичні салони і кабінети для того, щоб видаляти пігментні пухлини, пігментні утворення шкіри, які ні в якому разі не можна видаляти без загальної анестезії і не можна видаляти без морфологічного дослідження. Тому що іноді якась пігментна плямка, яка вважається нічим таким серйозним, може позбавити життя. Отож, перед тим, як звернутися з проблемою до косметолога, порадьтеся із спеціалістом, онкологом, кажуть лікарі.